Друзі, сьогодні ми знаходимося в містечку Краковець, в пункті пропуску українсько-польської границі, де буде переходити Михайло Саакашвілі кордон. Сьогодні зібралося тут багато людей, багато патріотів, також внутрішній корпус «Донбас» в повному складі. Також хотілося б сказати, що є так звані тітушки. Є організований табір протилежний, які проти в'їзду Міхо, але як будуть розвиватися події, ми подивимося далі. Слідкуйте за нашими репортажами. А це нажимайте кнопку.